OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Україна ефективно використовує далекобійні ракетні системи, отримані від Сполучених Штатів, і потребує додаткових постачань озброєння, зокрема ракет ще більшої дальності, броньованих машин та безпілотників. Про це міністр оборони України Олексій Резніков сказав в інтерв'ю Wall Street Journal. За його словами, американські ракетні артилерійські системи «Хаймарс» змінили правила гри. Україна також наполягає, щоб військовим надали ракети ще більшого радіусу дії, які можна використовувати із платформ «Хаймарс», відома як армійська тактична ракетна система «АТАСМС». Вони мають радіус дії до 300 кілометрів. Рашисти використовують свої системи, які можуть бити на 120 кілометрів. Тож нам потрібно мати те, що б'є понад 150 кілометрів. І ми дійдемо туди. Олексій Резніков сказав, що зброя більшої дальності є потрібнішою, ніж системи меншої дальності, оскільки війна зараз переходить до артилерійсько-ракетного бою. Нам необхідно оновити наші військові підрозділи. Нам потрібно провести заміну, бо в нас теж багато втрат. Ми чекаємо більше броньованої техніки, більше зброї від наших партнерів. Нам потрібно перебудувати деякі напрямки, оновити наші укріплення і виробити нову оперативну стратегію, розповів він. Крім далекобійної зброї, Резніков також говорив про потребу озброєних транспортних засобів, включаючи танки, а також більше безпілотних літальних апаратів або дронів, особливо в умовах, коли Україна нарощує морські операції для боротьби з російськими кораблями, розташованими в Чорному морі, і які базують в Севастополі. Як відомо, ці кораблі блокують постачання продовольства з України на світовий ринок. Ну, дивіться, я вважаю, що, в принципі, «Хаймарси» себе показали просто блискуче. Да? І те, що, в принципі, починається там розгоратися скандал в Росії щодо неможливості протидіяти «Хаймарсам» навіть сучаснішою їхньою системою протиповітряної оборони, це С-400, да? Це, в принципі, показує про те, що це блискуча зброя. Що один «Хаймарс» там і знищив якраз таки С-400, по-моєму, чи то в Кадівці, коли десь там на Донецьку, який повинен був захищати той позиційний район. І скільки зараз знищено складів з боєприпасами, ми з вами бачимо і розуміємо, що «Хаймарс» – це якраз та зброя, яка може порушувати всю логістику росіян. Тепер і інша ситуація. От тут з'явилося в західній пресі, з'явилося, що можуть нам дати до «Хаймарсів» інші боєприпаси, які можуть стріляти на іншу дальність, не на 70-80 кілометрів, які от ми тут зараз бачимо, а на максимум. Максимум – це оперативно-тактичні ракети «Атака». Я, чесно кажучи, сумніваюся поки що, що вони прийдуть. Хоча абсолютно впевнений, що вони будуть. От на цьому етапі трохи сумніваюсь, хоча для «Атаканс» вже є цілі. От точно є цілі для цих ракет, причому ці цілі абсолютно легітимні, при цьому ці цілі, які абсолютно можуть бути там, американці не можуть там виставити там жодних претензій, якщо ми їх будемо атакувати. Ці цілі не на території Російської Федерації, але це як мінімум таких три групи цілей, я би це назвав. Це, по-перше, це Севастопольська бухта. Севастопольська бухта. Це разом з Кримським мостом, це одна з найпервіших цілей, яку повинна мати там перед собою там наша команда. Це, в принципі, для того, щоб просто-напросто заблокувати всі можливості поповнення боєзапасу, поповнення там горюче-смазочними матеріалами, паливо-смазочними матеріалами, весь флот Росії. І відігнати його до Новоросійська. Севастопольська бухта. Це раз. Кримський мост, про який ми з вами говорили, як головний шлях логістики з материкової часті Росії до Кримського півострова, для того, щоб, в принципі, я би сказав ще більше. Я би сказав, що це два перешийки, два моста, які поєднують Крим і українську частину. Це теж, тому що вони далі ніхто не вийде. І вони, виходить, в мішку. Це паніка страшна. Це так, додатково. А третя група цілей, про які я б сказав, для таких ракет, для «Хаймарсів», це повинні стати позиційні райони «Іскандерів» в Білорусі. Це абсолютно легітимна ціль для нас. Абсолютно легітимна. І незважаючи на те, що вона знаходиться в Білорусі, це російські війська, які обстрілюють наші там мирні города. І ми можемо абсолютно точно протидіяти
в тому числі і ударами по їхнім цим високоточними ударами по їхнім цим цілям. А якщо б мати такі ракети, то ми би точно могли відігнати їх від тих всіх аеродромів, які базуються в Росії, білоруських аеродромів, які стоять перед, ну, практично знаходяться на кордоні з Україною або там в межах досяжності цих військ, цих ракет. Дякую. Тобто на 300 кілометрів від кордону. Це що ж цікаво. Це було б дуже правильні і дуже конкретні цілі. Що стосується Херсону, там треба зрозуміти, що цей напрямок для нас є критично важливий і не просто в тактичному, а в оперативно-стратегічному вимірі. Адже якщо ми вирішимо питання визволення правого берега Херсонщини, правого берега Дніпра, ми фактично ліквідуємо загрозу для Миколаєва та Одеси в найближчій перспективі. А якщо говорити про подальшу перспективу, то на цьому плани Москви щодо просування до Придністров'я окупації Молдови будуть виглядати ще більш сумнівно. А з іншого боку, якщо ми виконаємо це завдання і нам вдасться вийти навіть на берег Дніпра, на берег Каховського водосховища, на берег Дніпра у нижній течії, то маючи вже більш потужні засоби ураження, такі як обіцяні, і я маю надію, навіть переконання, що вони скоро до нас прийдуть, ракети для Хаймарса, які б'ють на 299 кілометрів, ми зможемо тримати під вогневим контролем виходи з Криму. Що це означає для нас? Для нас це означає можливість проведення більш активних операцій вже в Північній Таврії. Тому що противнику буде дуже важко забезпечувати угрупування відносно невелике, яке воно є на сьогоднішній день в Північній Таврі. Я кажу про Херсонщину і Запоріжщину, окуповану тимчасово. Буде дуже важко йому забезпечувати, маючи виходи з Криму під вогневим контролем. Натомість ми зможемо проводити більш активні дії і видавлювати противника по напрямку на Мелітополь, який є, в принципі, таким собі ключем до всієї Північної Таврі і виходом на Крим. Розумію. Дякую. Зайшли все село, указали нам зайняти таку позицію, зайняли і стоїмо на тій позиції до сих пор. Кроме БК, нічого опасного. Тобто орків не зустрічали. Єдиний, який бачили, це валяється там духлий на краї села. Висотий. Ну, некоторі хорошо, некоторі з опаской. Потому что не знали, чего ждать. И как они жили во время оккупации, тоже неизвестно. И как они вели себя. Вы как увидели, уже мы ходили сюда на дом, то люди уже уехали. И одну женщину вывели, мы проходили дом, он полностью разрушен. Эта женщина, тоже, она пришла сама к нам, ребята, вывезите меня, потому что я уже тут не могу. В этот же день, буквально через час, ребята ее вывезли. Слава Украине! Слава Украине, героям слава! Ждем, приказывайте дальше. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.